У Андріївській громаді відкрили центр безпеки. На будівництво знадобилося зо 3 роки. Він став 13-м, що створили на Донеччині. Деталі у сюжеті. У 5 селах Андріївської громади живе понад 2,5 тисячі людей. Для них центр безпеки будували близько 3 років. Ребята дуже швидко, вони не тільки пожежі тушать, і оказують допомогу при заторах, при снігу, коли сніг випадає, вони витаскують у нас і машини, і оказують першу медичну допомогу. Для рятувальників у центрі побудували місця для відпочинку, кабінет для відеоспостереження, закупили необхідну для роботи оргтехніку та автівки. У нас зміни 4 чоловіка. Начальник караула, водитель і 2 бійця. От це називається бойова одежа. Одягаємося, садимося в автомобіль і виїжджаємо на пожар. Ну, після пожару, як же, теж дивимося за порядком. Щоб машина була цілості, сохранності, обов'язково, щоб була з водою. Загалом у Центрі безпеки створили 17 робочих місць для рятувальників та поліції. Андріївську територіальну громаду обслуговує 2 працівники карного розшуку, 2 дільничних інспектора поліції. Крім того, і група реагування патрульної поліції також працює на забезпечення охорони публічної безпеки вказаної громади. На Донеччині планують загалом побудувати 28 центрів безпеки. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.